проходить. Ольга Мельник. Ольга Мельник, нехай будет. Давай, малышка. Ты крутая. Давай. Зустрічайте, душа сезону, Ольга Мельник. Я хочу показати свою іншу. Я це зроблю. Точно. Всім привіт. Це Ольга Мельник. Я зірка 4-го сезону «Голос України». І тоді я отримала 3-е місце. А цього сезону я хочу, щоб Тіна Кароль перемогла саме зі мною. На етапі боїв перед самим виходом на сцену мені стало погано. Піднявся різко тиск, мені мили руки. Оля, успокойся, пожалуйста. Пошли за мною. Зараз вийдеш, поліжиш, іди поліжиш. А що, їй плохо? Да, дуже. І я вже потім вийшла, як змогла. Тіна може задуматися о том, що а сильний ли це боєць, і не взяти далі в следующий етап. А може це якийсь, ти знаєте, щоб типа пожалкували? Кожен по собі судить. Я чула за спиною, от актриса зіграла. І хочу сказати велике дякую Васі. Він мене дуже підтримував. Дуже дякую тобі, Вася. Дуже. Я в цьому сезоні, в цьому шоу представляю молодих виконавців, які знають, чого хочуть. Я хочу, щоб дізналося про мене більше людей. Щоб ви себе бачили в мене. Щоб ви розуміли, що в житті можливо все. Я хочу прийти в прямий ефір. Вірю, що зможу. А ви вірте у світле майбутнє. Ольга крутая, самых первых ступенек простушек. Это будет сейчас круто. Она, как и все там сидящие, должна быть в финале. Очень мало сказать, что она заслуживает первое место. Это мало.
Это номер один выступление за сегодня. Ты очень крутая. Ты молодец. Она, как и все там сидящие, должна быть в финале. Это невозможно описать. Это очень сильное выступление. Тина, пожалуйста, не плачь. Это выступление сейчас. Я думал, что уже сильнее этих девочек не будет ничего. Но сейчас вы поменяли картину. Вы изменили зараз стан. Я вважаю, что это первое место зараз. Каждый из нас достоин места на этом стуле. Конечно. Вы були такою нерухомою. Мені це так сподобалось. Тобто, неважливо, можна і не бігати по цій сцені, але взяти і схопити все свої в руки. І вам це вдалося. Клас. Мені кажется, вона должна сесть на місце Артема. Я не хочу образити Юрія, але вам місце у фінальній частині. Тіна, ти так сховалася за кріслом. Розумієш, що ти не хочеш приймати рішення, тому що всі сильні. Юра, ти дозволиш? Я з гордістю і з гідністю будь-якому члену нашої команди віддам місце, а особливо Олі. Сорді. Дякую. Оля, перше місце. Оля Мельник, ось так от! Вот этого я не ожидал. Юрій Самовілов, давайте ми йому поаплодуємо, переходить на лаву запасних. І небезпечний четвертий стілець у Артема. Артема. Формадол – таблетки від головного болю.